Наслідки ударів по Харкову та області. Є загиблі та постраждалі. Зведення від Хова за добу. 15:40, місто Харків. Ворог здійснив авіаційний обстріл ФА-500 у 5 локаціях в індустріальному Слобідському районах та в центральній частині міста. Пошкоджено 82 багатоквартирних будинків, 11 приватних будинків, 3 адмінбудівлі, 2 заклади освіти, 47 торгівельних закладів, 57 автомобілів, 2 складських приміщення, 10 гаражів, 1 приміщення підприємства. Постраждали 97 людей, з них 22 неповнолітні. У 5 дітей стан задовільний, у 17-річної дівчини важкий. За уточненими даними правоохоронців загинули 6 людей. Чоловік 74 років, дівчина 18 років, дитина 14 років, жінка 73 років, чоловік 49 років та жінка, яку деблокували останньою. Дані встановлюються. 31 серпня о 1:40 в селі Однорубівка Богодухівського району внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. О 23:30 в селі Безруки Дергачівської громади внаслідок обстрілу горіла трава та гілля на площі 100 квадратних метрів. О 21:10 в селі Українка Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 20 гектарів. О 16:32 поблизу села Зарожня Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла трава та листя на площі 200 квадратних метрів. О 15:27 в місті Чугуїв внаслідок обстрілу горіла трава, чагарники, автомобільні покришки. О 14:20 в селі Соболівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 2 гектарів. О 14:05 в селі Шийківка Ізюмського району внаслідок обстрілу горів приватний будинок та господарча споруда. О 13:10 в селі Ізюмське Борівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі 2 гектарів. О 12:50 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу пошкоджено господарчу споруду та житловий будинок. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 158 оперативних виїздів. За добу на Харківщині зафіксовано 11 пожеж від ворожих обстрілів у Чугуївському, Куп'янському та Ізюмському районах області, а також у Київському, Індустріальному та Слобідському районах міста Харкова. Так, о 15-й в результаті влучання авіабомби у житлову 12-поверхівку сталися руйнації конструкцій та пожежа площею близько 1500 квадратних метрів. Вогнеборці врятували 12 мешканців будинку, зокрема одну дитину. Також евакуювали 160 осіб. На місці події розгорнуто штаб з ліквідації наслідків ворожого удару. Працюють психологи ДСНС, якими надано допомогу 125 особам. О 19:20 пожежу локалізовано. Тривають роботи з її остаточної ліквідації та розбору завалів. За уточненими даними, 6 осіб загинуло, 97 поранено. Загалом зафіксовано 66 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 46 гектарів. Технічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 96 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Харківському напрямку відбулося 7 боєзіткнень поблизу Платанівки, Липців та Вовчанська. На Куп'янському напрямку точилося 32 бої. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Колісниківки, Новоосинового, Лозової, Андріївки, Стельмахівки та Глушківки. Марія Солов'єва, Дмитро Нгоєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну знову атакували дронами камікадзе. За даними Черкаської ОВА, уламками ворожих БПЛА пошкоджено 4 приватні будинки. Люди не постраждали. У Київській ОВА звітують, що всі повітряні цілі збиті силами ППО. Внаслідок падіння уламків сталося загоряння лісової та трав'яної підстилки у 3 районах області без потерпілих. У Харкові триває ліквідація наслідків ворожого удару. За даними ДСНС, рятувальники продовжують розбирати завали житлового будинку на місці влучання ворожої авіабомби. За уточненими даними, внаслідок атаки 97 цивільних людей отримали поранення, 6 загинули. Серед загиблих – одна дитина. Також на місці події працюють психологи ДСНС, яким надано допомогу 137 особам. В інших місцях влучання працюють комунальні служби.
Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Війська РФ захопили Карлівку в Донецькій області. Про це свідчать дані аналітичного порталу Deep State. Повідомляється, що росіяни також просунулися в Галицинівці, Стельмахівці, Долинівці та Піщаному. За даними Генштабу ЗСУ, протягом доби на всіх ділянках фронту зафіксовано 183 бойових зіткнення. ЄС підготував для України 700 тисяч артснарядів з обіцяного мільйона. Ми зараз на рівні приблизно 700 тисяч снарядів 155-мм калібру. Ми ще не на цільовому показнику, але Захід нарощує можливості, сказав головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Посадовець зазначив, що ЄС буде підтримувати Україну і надалі та передбачає можливість націлювання на території Росії. При цьому Борель заявив, що Євросоюз не хоче вступати в війну з РФ, а лише допомогти Україні у боротьбі з російською агресією. Також він додав, що відправлення військових інструкторів в Україну не стоїть на порядку денному. Але при цьому триває обговорення створення координаційного центру в Україні. Взимку в Україні за оптимістичним сценарієм може не бути електрики до 12 годин. Про це наголошують експерти. В кращому разі держава, громади і бізнес разом встигнуть наростити кілька сотень додаткових мегаватів, пояснює експерт. Однак знеструмлення цієї зими це не скасує. У нас населення може не мати електроенергії до половини часу в добі. На мою думку, це оптимістичні сценарії, каже експерт з енергетики. Оптимістичні сценарії озвучують і в уряді. Там запевняють, що роблять усе можливе, щоб підготувати країну до зими. Але кожен раз додають, за умови, що не буде сильних обстрілів. Тридцятого серпня ворог завдав удару 5 керованими авіабомбами по густонаселених районах Харкова – Київському, Немишлянському та Індустріальному. Атака відбулася серед дня, коли на вулиці перебувала максимальна кількість людей. Влучання були виключно по цивільній інфраструктурі. За попередньою інформацією, кількість постраждалих сягає майже 60 осіб. Більше 20 поранених перебуває у тяжкому стані. 7 людей загинуло. Серед жертв опинилась і 14-річна дитина. ФАБ МБК забрав її життя, коли вона перебувала на дитячому майданчику. Це цинічний терористичний акт, який скоїли росіяни проти міста Харкова, проти містян, проти українців. І сьогодні був дуже такий важкий обстріл міста Харкова. Було 5 міст, де влучили російські ракети, у тому числі і тут, в багатоповерхівки, де на теперішній час ми маємо і загиблих, і дуже багато людей зараз опинилися на лікарняні койки, працюють лікарі, швидка допомога. Крім цього, міста теж зруйновано 2 приватних будинки, пряме влучання в приватний будинок. Крім цього, дитячий майданчик на одному з бульварів міста Харкова, улюблене місто, де перебували люди, діти, і загибла дівчина 14 років. Тому, крім цього, інші об'єкти, було перерва в заживлене місто, зараз відновлено практично все місто. Ми працювали дійсно цинічно, це злочин. Це злочин проти людства, проти України, проти мешканців України. Жодного військового значення ці удари не мали. Жодних військових об'єктів в місцях влучань по всьому місту не було. Ми розцінюємо цей факт як факт тероризму і геноциду. На всіх локаціях роботу вели вибухотехніки та рятувальники, які гасили пожежі та намагалися допомогти людям, що залишились в палаючих будинках. Також на місцях влучання спільно працювали прокурори та слідчі. Зараз слідчими та прокурорами встановлено, що стосується зброї, це були ФАБи з УМПК. Вони були випущені з літака Су-34 з населеного пункту Дубове Білгородської області Російської Федерації. Відстань від місця пуску до державного кордону складає 25 кілометрів.
Що стосується відстані від найближчого місця влучення, тобто Київського району, до місця випуску цих авіаційних бомб, ця відстань складає 65 кілометрів. На даний час слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни, поєднано з умисним вбивством. Один із ворожих боєприпасів поцілив у 10-й поверх 12-поверхівки в індустріальному районі Харкова, що була повністю заселена мирними жителями. Ніяких підприємств чи військових об'єктів поряд не було. Виключно цивільна інфраструктура. На місці влучання здійнялася пожежа. Частина будинку обвалилася. У результаті є загиблі. Один з ударів прийшовся по житловій 12-поверхівці в індустріальному районі міста Харкова. До місця події негайно прибули рятувальники. Одночасно з гасінням пожежі розпочалась евакуація та порятунок людей з верхніх поверхів. І сталися часткові руйнації конструкції даного будинку. Сталася пожежа, горіли квартири з 6 по 12 поверх. Рятувальники як сходами, так і за допомогою автодрабини здійснювали порятунок людей. Загалом було врятовано, за останніми даними, 6 мешканців даного будинку, з них одна дитина, ще 12 було евакуйовано. Але остаточні дані ми повідомимо пізніше. Здебільшого жителі перебували у шоковому стані. Але дехто намагався не піддаватися відчаю і навіть жартувати. Зокрема, один із евакуйованих мешканців, щойно спустившись з палаючого будинку, почав запевняти, що в нього все добре. Хлопці молодці, відрізали гарячий вогонь. Ну і спуститися довелося по драбині. Все нормально. Евакуація жителів багатоповерхівки тривала протягом кількох годин. Тільки що завершилась рятувальна робота, коли наші працівники ДСНС, я їм дуже вдячний, на наших очах евакуйовували двох людей. Це чоловік, який був евакуйований по пожежній лісниці. І крім цього, евакуйовували скалолази, жіночку. Потім її довели до марша лісничного і евакуйовували зараз. Вона теж перебуває зараз в шоковому стані. Я з нею спілкувався, з чоловіком спілкувався, і з нею працюють лікарі. Люди, які втратили своє житло, можуть розраховувати на допомогу. За словами Ігоря Терехова, постраждалих будуть забезпечувати всім необхідним. Вони залишились без нічого зовсім, ніяких речей, ніякого одягу у них немає, і ми будемо надавати їм все. Крім цього, зараз вони будуть перебувати, бо в них є де поки що знаходитися, але ми забезпечимо всім необхідним, і гуртожитками забезпечимо, для того, щоб люди мали можливість жити більш-менш. Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Харків посеред білого дня по зоні відпочинку. Один із ударів авіації дістався на Мишлянському району, сквер по бульвару Юр'єва. В той час, коли люди родинами відпочивали у сквері, сюди прилетіло. Унаслідок розльоту уламків постраждали діти, які грали на дитячому майданчику та відпочивали біля фонтану. 14-річна дівчинка загинула на місці. Сім'я дитини – переселенці з Куп'янська, втекли від війни до Харкова. Спочатку оселилися у Холодногірському районі та зовсім недавно приїхали до Новомишлянського. 14-річна Соня відпросилася у матері погуляти у сквер з іншими дітьми. Коли стався вибух, дитина не брала слухавку телефона. Вже потім матері відповів поліцейський та сказав, що дитина загинула. 14-5 ребенку, тільки жити. Тільки папу потеряла. Папа без 14 років дитині, тільки жити, тільки тата втратила. Тато безвісти зник на Донецькому напрямку. Ми лише відійшли від цього. І це просто неможливо пережити. Як можна таке? Я взагалі не знаю. Ну це ж діти. Вибачте, я не матюкаюся, але іноді можу прорватися. Це суки. Це взагалі не зрозуміло. Що за нелюди? Як можна? Дитячий майданчик, діти гуляють. Це середина дня. Я просто не знаю. Це неможливо пережити. Я не знаю, як ми все це переживемо. Як ми це все переживемо? В
Вона така умничка була, красавиця, умничка. У нас ще ж і младша. Вона така розумниця була, красуня, розумниця. У нас є ще й молодша. Ось я сюди поїхала, вона каже: «Бабусю, ти мені чесно кажи, со мною нічого не трапилося». Я говорю: «Ну, Кіра, ну що ти? Якщо ти мені набрехала, я з тобою взагалі не розмовлятиму. Як я їй тепер казати? Як говорити? Я не знаю, просто не знаю». Як це можна сказати дитині, що в неї вже немає сестри? Вона ж як хвостик, за нею бігала весь час. Суки, тварюки. Суки, тварі. Також приліт наробив багато горя мешканцям прилеглих будинків. Уламки розлетілися навколо на дуже велику відстань. Лише за попередніми підрахунками вилетіло більше тисячі вікон. В результаті ворожого обстрілу в Немишлянському районі зруйновано вікна в житлових будинках, більше ніж 50 житлових будинків, вибиті шибки. Також пошкоджені суб'єкти предпринимательської діяльності, магазини та кіоски, більше ніж 41 одиниці. Зараз на теперішній час працюють комунальні служби по обстеженню будинків і зруйнованих внаслідок обстрілу, а також комунальні служби проводять забиття вікон в пошкоджених будинках мешканців квартир, які постраждали від обстрілу. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Вони на своєму досвіді показали, що попри складні обставини, ракети, каби, шахети, вони міцно тримають свій фронт – освітянський. У Харкові пройшов щорічний серпневий педагогічний форум, підбиття підсумків минулого та плани на новий навчальний рік, майбутні перспективи та низка інших важливих питань, що стосуються освіти маленьких харків'ян, все було обговорено на заході. Так, дійсно, Харків незламний. Саме тому сьогоднішній освітній форум називається «Уроки незламності». Бо Харків може всьому світу показати справжні уроки незламності. Про те, як укривати дітей в укриттях, як роздавати гуманітарну допомогу, волонтерити, допомагати ЗСУ, донатити, бути донорами. Але це лише маленька часточка тієї роботи, яка позакласна. Ми не зупиняли навчальний процес на жоден день. Ми весь час були на зв'язку з нашими дітьми. І результати маємо, як завжди, найвищі в Україні. Це Мала академія наук, турніри, олімпіади, міжнародні олімпіади, турніри і фестивалі культурні та спортивні. Харків становиться міцнішим. За цей час ми об'єдналися. Ми об'єднані однією метою. Ми прагнемо перемоги і наближаємо її з усіх наших освітянських сил. Хочу сказати, що складно. Складно вам, складно харків'янам, але від вас всіх залежить дуже і дуже багато. Від вас всіх залежить, як буде жити Харків зараз і як буде Харків жити в майбутньому. Бо ви даєте фундамент знань нашим дітям, школярам, нашому майбутньому. І хочу сказати, що ті досягнення, які є у наших школярів, це дуже важливо. І це насправді, статус, хочу сказати, це подвиг. Подвиг, який кожного дня ви робите. Що стосується, як ми будемо жити у цьому навчальному році. Так, звісно, на жаль, сьогодні ми не маємо можливості навчати наших дітей в офлайн-режимі, в кожній школі. Бо військові обставини не дозволяють нам цього зробити. Бо безпека школярів, безпека вчителів, поперед все,
Тому, звісно, ми будемо навчати наших дітей в режимі онлайн і в комбінованому режимі. Знаєте, коли ми готувалися к минулому навчальному року, я пам'ятаю це, коли я їздив у всі райони міста Харкова і спілкувався з батьками, батьківськими комітетами для того, щоб залучити дітей до мікрошколи. Але цей досвід, він безцінний і він був дуже і дуже успішним. І сьогодні ми в канун навчального року відкриваємо 6-ту станцію метрополітену, яку ми обладнали, і будемо там навчати наших дітей. Крім цього, нам вдалося побудувати першу, підкреслюю, першу в Україні справжню підземну школу. І сьогодні ми маємо можливість навчати учнів в дві зміни. Це справжня школа. Проте на цьому Харків не зупиняється, каже Ігор Терехов, та будує за власний кошт ще 3 сучасні та, головне, безпечні підземні школи у Новобаварському, Шевченківському та Основ'янському районах. Так нам важко, бо все це наші з вами кошти міського бюджету. Крім цього, ми обладнаємо ще декілька школ по тим ДПНам, які існують на сьогодні, для того, щоб ми мали можливість під землею в цих школах зробити так зване ПРО і навчати наших дітей. Так, я поставив питання перед прем'єр-міністром о тому, що ми потребуємо коштів виключно для будівництва підземних школ і для будівництва підземних дитячих садочків. Бо це теж дуже-дуже важливо. Я маю надію, що ми будемо у цьому році будувати не тільки підземні школи, але й підземні дитячі садочки. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Вони стали для них опорою у складний час. Вони зробили все можливе, аби діти продовжили навчатися та отримувати якісні знання. Харківські педагоги показали свою міць та незламність у освітньому процесі. Навчання у форматі онлайн через екран монітору, офлайн-навчання у метрошколі та перші в Україні підземні школи під фінал минулого навчального року, а також підготовка дітей до олімпіад різного рівня, як всеукраїнських, так і міжнародних. За підсумками минулого навчального року 961 випускник Харкова був нагороджений медалями. Наших прекрасних, творчих, найкращих в Україні педагогів. Це їх душею, їх серцем, їх сміливістю наповнюються душі наших дітей. Вони несуть високого рівня знання, вони перемагають те, що, мабуть, неможливо перемогти. Тільки ми можемо у небезпеці шукати шанс до високих успіхів. Тому ніколи не перестану захоплюватися, поважати і низько вклонятися нашому великому учителю. Освіта у Харкові для міської влади завжди була у пріоритеті. Навіть під час війни для харківських дітей знайшли вихід
і організували офлайн-навчання, хоч у це ніхто і не вірив, і такого ніде не було. А тепер у новому навчальному році вже на 6 станціях метрополітену у класах метрошколи буде навчатися 4405 учнів. У першій в Україні підземній школі, що в індустріальному районі, 1100 дітей. У протирадіаційному укритті одного з ліцеїв міста ще понад 300 учнів. Так, завдяки облаштуванню нових безпечних локацій, освітній процес у змішаному форматі проходитиме майже для 6 тисяч маленьких харків'ян. Також триває будівництво 3 сучасних підземних шкіл. І все це виключно за кошти з міського бюджету. Харків, попри всі складнощі, показує, що він незламний. В житті кожної людини, в житті кожного суспільства є складні часи, але освітяни, вони відрізняються, мабуть, від інших тим, що вони завжди оптимістично дивляться в майбутнє. Я впевнена, що тут панує синергетичний ефект, коли ми разом йдемо до спільної мети. Діти, батьки підтримують учителів, учителі підтримують дітей. І тільки разом, підставивши одне одному своє плече, ми подолаємо будь-які труднощі. І сьогодні перед нами, учителями, звісно, стоїть завдання для того, щоб створити максимально комфортні психологічні умови для здобуття освіти. Ви знаєте, ми вже стільки експериментів пережили, що переформатуватися, в принципі, було нескладно. Складно перші дні війни, а потім взаємопідтримка, взаємодопомога. І все добре. Дистанційна освіта – це дуже непросто, але наші вчителі, особливо вчителі міста Харкова, це героїчні люди. Вони можуть навчати дистанційно, вони можуть знаходити ресурси для того, щоб підтримувати дітей, підтримувати психологічно, опікуватися ментальним здоров'ям кожної дитини, навіть також допомагати батькам учнів. Кожен урок – це випробування. І я дуже вдячна всім вчителям нашого міста за їх ресурс, за те, що вони можуть, за те, що вони герої. А інакше бути не може, тому що у нашому місті мер на роботі, комунальники на роботі, вчителі на роботі. І кожен з нас розуміє, що маленька дія – це шлях до нашої перемоги. У закладах дошкільної освіти освітній процес поки не відновлено. Проте і в цьому питанні у Харкові знайшли вихід. На базі метрошколи та підземної школи організована підготовка дітей 5-річного віку до школи. По суботах та неділях понад 1000 вихованців відвідуватимуть заняття. Якщо ми кажемо про дошкілля, про діточок міста Харкова, то перш за все хочеться подякувати кожному з нас за те, що ми тут, за те, що ми підтримуємо один одного. А наші діти – це наше майбутнє. Сьогодні ми навчаємося саме у наших малесеньких діточок. Вони нас надихають, вони нас підштовхують до того, що треба відвоювати себе у цьому просторі, треба підтримувати один одного і бути незламними, такими, як наше рідне місто. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.